Звернемо увагу теж, певно, на Запорізький напрямок. І в цілому давайте на південь, тут так само і про Херсонщину можна говорити. З точки зору інформаційної, ну, може так видаватися, що там або наразі нічого не відбувається, або відбуваються якісь події неактивні. Підозрюю, що це не так. Що там? Тому що ми раніше постійно говорили, наприклад, про Роботине, про так само лівий берег Херсонщини, якщо нижче подивитися. Як там ситуація наразі? Відбувається, якщо говорити от навіть про інформаційне поле, є в нас Старомайорське врожання. Це не публічна сторона там, і воно не перебуває в інформаційному просторі, але там теж дуже активно. Ворог уже там має просування, і це можна було побачити на нашій мапі. Наші бійці так само намагаються брати в руки ініціативу, відбивати позиції. Це теж там в певних навіть відео було продемонстровано, і оця динаміка, вона є, вона нарощується, бо ворог сконцентрував там свої сили. Він намагається так само лізти, зайняти Старомайорський, і там ситуація, чесно, з кожним днем навіть погіршується, бо ворог не зупиняється. І це можна побачити, знову ж таки, по позначенням на мапі. Наші військові тримаються, вони теж докладають там максимальних зусиль, щоб стримати цей натиск. І бачите, ми проговорюємо на кожному районі, там, де б яка б ділянка фронту не була, стримувати натиск, тому що вони лізуть як божевільні, і от задача – це стерти їхні сили, стерти їхню оцю концентрованість, яку вони реалізовують, нанести як можна більшої шкоди. І зараз там відбуваються такі активні бої, застосовується техніка, десь застосовується тактика, яку вже проговорювали, яка почалася з Роботиного. Це банзай-атаки, на великій швидкості там залітати в район населеного пункту, закріплятися, ховатися, і там хто вижив, він буде підсиленням для наступної групи, яка буде підходити, щоб насичувати район і здійснювати подальше просування і закріплення. Район Роботиного, там взагалі суцільне нерозуміння, сіра зона, і там, якщо хтось буде говорити, що він знає ситуацію в Роботиному, то це дуже складно повірити, тому що там дуже різна інформація, ворог постійно намагається якось залізти в населений пункт, по суті, сам все село, воно зруйноване, там сіра зона, в яку... От вони намагаються теж цими банзай-атаками, можна було побачити багато відео, зокрема, як вони на цих мотоциклах по одному, по двоє їдуть, падають, доїжджають до якоїсь точки. Якщо виживають, вони намагаються сховатися в норах. Дуже часто вони розуміють, що у них нічого не вийде, вони починають тікати, і наші бійці наносять вогневе враження. І оця динаміка, вона відбувається постійно. Тобто вони намагаються залізти в село, закріпитися в тих руїнах, сховатися, вижити. Наші бійці знищують їх, наносять там удари дронами, артилерією, і отак от з день у день, з дня на ніч відбувається ця постійна динаміка. Бійці тримають свої позиції на тих позиціях, де вони є, намагаються не пропустити ворога, який безперебійно застосовує ці всі свої сили, свої війська, але Роботинський виступ потроху зрізається якраз цим напливом московитів, і як будуть складатися обставини, тут дуже важко спрогнозувати, тому що навіть розуміння самої ситуації зараз, вона складна.